Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька і про події четверга від наших журналістів далі у випуску. Кабмін збирається запровадити масове тестування. Планують перевірити жителів столиці та обласних центрів. До стрілянини в середмісті Дніпра причетний патрульний. Йому за напад загрожує до 7 років в'язниці. Заїкається або не розмовляє взагалі. Фахівці розповіли, як вчасно вирішити проблеми з мовленням у дітей. 128 тисяч доларів, аби вижити. У Дніпрі 32-річна онкохвора жінка збирає кошти на пересадку кісткового мозку. Операцію робитимуть у Туреччині. І про це та інше більш детально. І починаємо випуск з гарячої новини. У Кривому Розі на шахті Тернівська обвалилася гірська порода. Поки що відомо про одного постраждалого. Як повідомляє лідер Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець, надзвичайна пригода сталася на горизонті 1383 метри Криворізького залізорудного комбінату. На місці обвалу працюють рятувальники, обставини пригоди з'ясовуються. Ще 818 нових хворих на коронавірус в області за минулу добу. Дніпро знову в лідерах антирекордів. Тут зафіксовано 484 випадки. Далі йдуть Кривий Ріг, Новомосковськ та Кам'янське. Загалом на ковід на Дніпропетровщині вже захворіли більш ніж 40 тисяч людей, а в Україні за минулу добу 14 496 нових інфікованих. Однак у МОЗ зазначають, другий день поспіль тримається позитивна динаміка, кількість одужавших більше, аніж захворілих. Між тим, міністр Максим Степанов оголосив про завершення карантину вихідного дня, який тривав 3 тижні. Мовляв, він не дав очікуваний результат. Ми вже бачимо навіть зменшення, не те, що зменшення динаміки зростання, а зменшення кількості захворівших. Ми ізначально вводили карантин вихідного дня на 3 тижні. Ми відразу це сказали всій країні, що це буде 3 вихідних, на яких він буде. Саме тому ці вихідні, які були останні, він закінчив свою дію. І зараз ми живемо в тих карантинних обмеженнях, які діють на території всієї країни протягом кожного дня. Тому я звертаюся до вас, шановні українці, що дуже важливо саме дотримуватися тих правил, які встановлені в нашій країні. У Кабінеті міністрів визначили режим роботи дитсадків, шкіл та вишів після карантину вихідного дня. Зараз дошкільні заклади працюють у звичному режимі. У школах і вишах слід обмежувати кількість людей в аудиторіях. Закладам освіти заборонили працювати очно, якщо більше половини учнів хворіють або на самоізоляції. Кабмін планує запровадити масове тестування на ковід. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Перевірятимуть жителів столиці та інших обласних центрів та міст з населенням понад 100 тисяч. У Кабміні вважають, масове тестування покаже реальну картину захворюваності. За планом, хворі миттєво підуть на ізоляцію, а відтак і ланцюг захворюваності розірветься. В Україні знову оновили можливі дати локдауну. Тепер закрити країну на жорсткий карантин планують з 2 по 21 січня. Також уряд розглядає можливість ввести карантин у грудні, якщо добовий приріст нових випадків захворювання на ковід перевищить 30 тисяч. Однак офіційного рішення Кабміну й досі немає. Експерти ж заспокоюють, такого карантину, як весною, не буде. Скоріше за все, на українців чекає так званий інтелектуальний локдаун. Обмеження коригуватимуть в залежності від ситуації в регіонах. До стрілянини в середмісті Дніпра причетний патрульний. Йому повідомили про підозру в хуліганстві. Про це заявили у Державному бюро розслідувань. Нагадаємо, у суботу, 28 листопада, на вулиці Короленка між охороною закладу та групою чоловіків виникла сутичка. Поліціянт разом з другом побилися з охоронцем та відкрили вогонь. Постраждалий у важкому стані потрапив до реанімації лікарні імені Мечникова. Правоохоронцю за напад загрожує до 7 років в'язниці. Працівнику поліції повідомлено про підозру за фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням вогнепальної зброї, частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України.
Ухвалою Октябрського районного суду міста Полтава поліцейському було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. У Павлограді працівники швидкої викликали на допомогу ДСНСників, а все через те, що не змогли дістатися до пацієнта. 40-річний чоловік перебував у покинутому піщаному кар'єрі на глибині майже 3 метри. На місце приїхали 5 рятувальників, які передали одразу ж потерпілого лікарям. З'ясувалося, чоловік має обмороження верхніх кінцівок. Його доправили до Павлоградської міської лікарні номер 4. Яскравий фасад, великі світлі вікна, а всередині все, щоб повідчувати себе як вдома. У Покрові коштом обласного бюджету і державної субвенції за півроку звели з нуля малий груповий будинок для дітей-сиріт. Він частина обласної програми родинних затишок. Будинок розрахований на різновікових дітей. Туди закупили меблі, техніку та іграшки. Обладнана кухня, пральня, вітальня, ігрова зона, кімната для вихователя. Поряд із будинком підрядники облаштували дитячий майданчик та вимостили плиткою доріжки. Територія огороджена, має автомобільні під'їзди, урни, лавки та спортивне обладнання. Із дітьми працюватимуть педагоги, які пройшли спеціальні курси. Выведены отдельно кабине, то есть воспитателей и преподавателей, рассчитано на 5 спален. То есть гостиная разделена на холл и столовую, и холл игровой. То есть отдельно у них кухня, отдельно прачечная, отдельно раздевалка для сезонных вещей. То есть полностью как бы для комфортного перебывания деток и обслуживающего персонала. Тут будет до 10 деточек жить. В середньому ми бачимо по статистиці десь 6-12 місяців в середньому дитинка може тут знаходитися, так виходить, і потім вже переходить до прийомної родини. 128 тисяч доларів – стільки потрібно назбирати дніпрянці Юлії Знаменській, аби жити далі. У 32-річної жінки лейкоз, відтак їй потрібно пересадити кістковий мозок. В Україні цього зробити не можуть, тож направили дівчину за кордон. За Юлію взялася турецька клініка, але ціна за їхні послуги для родини Знаменських захмарна, тому просять всіх небайдужих допомогти врятувати їхню матір, дружину та доньку. Зайка, що це на сьогодні по домашньому заданню? Співуча галина. Давай. Юлія Знаменська хоче бачити, як росте її 10-літній син, допомагати йому і бути поруч. Про те, щоб це стало можливим, їй треба назбирати понад 128 тисяч доларів за півтора місяці. Мені потрібна срочна пересадка костного мозку, оскільки третю хімію, третя завжди висока дозка, мені не можуть робити. А ремісія у мене з августа місяця, тобто вона може скоро закінчитися. У 32-річної Юлії – лейкоз. Лікарі виявили його цьогоріч навесні, і відтоді жінка вдома була лише двічі. 34 кілограми. В больницю я поступила з весом 59. Хіміотерапія та антибіотики буквально зруйнували її кишківник. Через виразки та кровотечі Юлію не можуть далі лікувати в Україні. Це все куплено для моего лечения. Это иглы для моего порта, которые мне вживили. Потому что после первой химии пошел тромбоз вен. За Юлію готова взятися турецька клініка. Проте сума, яку вони запросили, непідйомна для родини Знаменських. Лічення, яке Юлія вже проводилось, достатньо порядка там 17 тисяч доларів вже потратили. Стандартна зарплата, несмотря на те, що руководство все одно допомагає, але ця зарплата, звісно, не хватить на те, щоб в кратчайші сроки зібрати суму около 120. Поки що Знаменським вдалося назбирати лише 1500 доларів. Тож просять допомоги у всіх небайдужих. Карткові рахунки Юлії на екрані. Кожна гривня – це надія, що в 10-річного Ярослава буде мама. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Необмежені можливості. 3 грудня відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. У Кам'янському представники Товариства інвалідів «Лелека» зустрілися з міською владою, кажуть, вдячні за підтримку у вирішенні нагальних проблем. Влада не ігнорує їхні потреби, а розуміє, особливі люди мають жити повноцінним життям. Сьогодні у міському товаристві інвалідів «Лелека» майже сотня кам'янчан, з них 35 пересуваються в інвалідних візках. Готовы вам помогать. Наш руководитель очень внимательно к всем этим вопросам относится. Мы очень рады, что вы такие активные, что вы с нами. Поэтому давайте работать, помогать друг другу. Стараемся своих людей в социум вывести, чтобы они не просто там выйти в магазин или в аптеку. Мы хотим, чтобы они ходили и в театр, и в кино. И везде бывали. Мы хотим, чтобы для наших людей, так же, как и для людей, которые передвигаются на ногах, чтобы для колясок все было доступно. И транспорт, и жилье, и пешеходный переход. Заїкається або не розмовляє взагалі. Чимало батьків стикаються із дитячими вадами мовлення. Втім, за даними фахівців, більшість проблем можна вирішити, якщо вчасно звернутися по допомогу. Що робити, коли малюк не може вправно говорити? Далі у сюжеті. Кирилу 9 років. Він вчиться у 3 класі і не має проблеми з мовленням. Проте раніше хлопець кілька років взагалі не розмовляв. Допомогли заняття із логопедом. Ми там, типа, говорити учились. А ми, коли я вмів вже розмовляти, ми там, як там, всяких животних ізучали, всяких там предмети ізучали. Мати хлопчика каже, почали бити на сполох, коли сину було 2 роки. Лікарі ж не називали чіткого діагнозу, все пояснювали затримкою розвитку дитини. Щоб Кирил заговорив, довелося 5 років ходити до спеціалістів. Почали проходити как бы, спеціальне обучення, типу дефектологічне, логопедічне. Попали к психіатру хорошому. Вона нам почала курс препаратів там полугодовий і, в принципі, ну, я так понимаю, что совместное действие и занятий, и препаратов помогло. Так что к 4 годам ребенок уже заговорил так, что хотя бы начали понимать другие. А от 7-річна донька Оксани – дитина з аутизмом. Аби вона соціалізувалася та нормально говорила, з нею потрібно займатися щоденно. Заняття ава-терапевт, логопед, дефектолог, психолог. Тобто це в нас, ну, Насті практично немає взагалі вихідних. Ми проходимо томатис-терапію, мікрополяризацію, і басейни, і конний спорт. Ну, тобто настільки, ну, що ми можемо, і на фай-йогу, і спорт у неї, і танці. Ну, в общем, большой комплекс всіх мероприятий, які способствують, я думаю, її розвитку. Невпевненість у собі, невміння читати та писати. Вади мовлення викликають чимало проблем. Обращаються, як правило, батьки з тим, що дитина не говорить. З тим, що буває ситуація намного глубже. Буває, що дитина не розуміє обращену річ, не розуміє, поведення не регулюється річчю. Також є такі моменти, коли у дитина, наприклад, общі недорозвиття річі. Або це просто треба поправити звукопроизношення дитину, з такими проблемами обращається. Є ситуація, коли у дитина виникає заїкання. Експерти запевняють, проблеми з вадами мовлення можна вирішити. Варто лише не затягувати, а вчасно звертатись до спеціалістів. Олександра Філь, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». І до інших тем. В Україні заборонять продаж електронних сигарет неповнолітнім. Таке рішення підтримали 309 народних обранців. Закон почне працювати вже з 1 січня наступного року. Підприємцям, які його проігнорують, загрожує адміністративна відповідальність та штраф від 6800 до 13500 гривень. За повторне порушення сума може сягнути 23800 гривень. Економія на теплі. У Дніпрі запрацювала програма фінансової підтримки ОСББ «Енергоефективна оселя». Скористатися нею мають право і власники одно, і власники двоквартирних житлових будинків. Програма діє з 2018 по 2022 рік. Завдяки їй люди зможуть заощадити на утепленні домівок. І скористалися такою програмою вже мешканці ОСББ на вулиці Панікахи, 97. Кажуть, місто компенсувало 30% вартості термомодернізації. Тепер новий індивідуальний пункт опалення забезпечує теплом весь будинок. Ми маємо те, що деякі поверхи можуть бути гарячими, а нижчі поверхи вони можуть бути холодними. Як мінімум, це
дозволяє уникнути така система насосів, які допомагають балансувати, тобто не потрібно вручну передавлювати якихось стояків для того, щоб прохідність була більша. І як мінімум, це комфорт, який дозволяє сплачувати інколи менше. Кому в обхід, а кому в об'їзд? Рух у середмісті Дніпра зміниться через буропідривні роботи при будівництві метро. Про це заявив очільник міського департаменту транспорту Ігор Маковцев. Рух перекриватимуть тимчасово проспектом Дмитра Яворницького від вулиці Фабра до Воскресенської. Це стосується як транспорту, так і пішоходів, але таке обмеження діятиме не щодня. Пояснюють у міськраді, рух громадського транспорту на цей проміжок часу теж скоригують. Это перекрытие будет всего лишь на час, то есть с 15 до 16 часов, и оно будет ежедневно. То есть будет проходить оно в зависимости от плана выполнения работ у Лимака либо раз в 2 дня, либо раз в 3 дня. Останавливается движение троллейбусных маршрутов, трамваи будут курсировать от остановки ДИИТ до центральной центрального универмага, это кусок в направлении вокзала. От направления вокзала, соответственно, будет поворачивать на Княгини Ольги и уходить по параллельной ветке, так называемым седьмому маршруту. З тризубцем, але без ковзанки. У Дніпрі вже зранку почали монтаж центральної міської ялинки, що на площі Героїв Майдану. Святкове дерево не нове, а штучне, заввишки 26 метрів. Міському бюджету 3 роки тому воно обійшлося в 3 мільйони гривень. Прикрасять ялинку 3 сотнями ліхтариків, а також цьогоріч замість традиційної зірки верхівку дерева увінчає герб України. Також на площі розмістять фігурки казкового містечка. Всього на алеї по проспекту Дмитра Яворницького встановлять 58 світлових конструкцій. А от ковзанки цього року поряд з центральною ялинкою не буде. Ще одне новорічне дерево встановлять у парку Глоби. Ялинка теж буде штучною, 18 метрів заввишки. Вона коштувала місту 920 тисяч гривень. Дніпряни ж певні, без головного новорічного символу не обійтися, навіть попри прогнозований локдаун. Мовляв, хоч щось має піднімати настрій і створювати атмосферу свята. Ну, елку установят, можно же погулять возле елки. Даже локдаун не помешает. Установка елки – это достаточно правильное решение, потому что в первую очередь это дает настроение и надежду на то, что скоро все это закончится и будет класс. Честно говоря, не нужно. Потому что народ не понимает, наверное, всей ситуации, что происходит. Я работаю в больнице и знаю, что это такое. Я вижу и смертность, и все остальное. Все равно кажется, что должен быть какой-то дух праздника, а без елочки никак. Все-таки ж Новый год на носу. Ну, конечно, должен быть какой-то праздник у людей. Хотя бы что-то, что напоминает о празднике. Зрубані новорічні ялинки втрачають популярність кожним роком, відзначають в обласному лісгоспі. Якщо ще 10 років тому до свят продавали майже 30 тисяч дерев, то вже торік в половину менше. Українці все частіше обирають гілки хвої або ж ялинки в горщиках. Попри це, офіційні зелені базари працюватимуть. Їх адреси можна дізнатись на офіційному сайті обласного лісгоспу та на сторінці у Фейсбук. В той же час триватимуть рейди у лісництвах регіону для боротьби з ялинковими браконьєрами. Ті, хто попадуться на гарячому, мусять сплатити штраф. Згідно адмінкодекс складає від 510 до 1020 гривень за одну ялинку. За кожну ялинку нараховується шкода. За саму маленьку в діаметрі 10 см від 500 гривень. Середня ціна за новорічну ялинку розміром 1,5-2 метра буде від 100 до 130 гривень, в залежності від лісгоспу. У Дніпрі знімуть новорічну комедію. Робоча назва «На Новий рік обіцяють сніг». Це історія хлопчика Сашка, який хоче здійснити свою мрію. Знімають фільм за програмою «Культурна столиця». Сценарій переміг у конкурсі творчих проєктів. Представники міської влади та авторка сценарію уклали договір про співпрацю. Фільм зніматимуть на 15 локаціях Дніпра. Наразі тривають кастинги акторів. Дуже активний був відбір, та ще триває відбір щодо актерського складу, тож ми чекаємо на такий дуже якісний, справжній
культурний аудіовізуальний продукт, короткометражний фільм на новорічну тематику. Це корисно, тому що це перспективи, тому що це інвестиції в майбутнє, в туристичну привабливість, в імідж міста і в подальший його розвиток. Ну, в Дніпрі починається как бы, вот, тема кіно, тому що кіно, ми розуміємо, наскільки це важлива історія. І Дніпр, ну, він, є запрос на те, щоб в Дніпрі створювалися кінопроекти. Тобто я вірю, що Дніпр стане кінематографічним містом. Дотик до історії. В обласному центрі облаштували музей історії Дніпра. Поринути в давнину допомагають й інтерактивні інсталяції, а до експонатів можна навіть доторкнутися. У музеї 5 залів, більшу частину колекції створили самі дніпряни. Наразі в експозиції майже 3 тисячі експонатів. Бачила їх і наша Марія Требушенко. Патефон, касовий апарат 20-го сторіччя, цеглини катеринославських будинків та документи. У Дніпрі облаштували музей історії Дніпра. Там можна побачити етапи розвитку міста від початку до сьогодення. Поринути в давнину допомагають інтерактивні інсталяції, а до експонатів можна доторкнутися. Цей музей дуже відрізняється від класичних музеїв. По-перше, через його технічне оснащення, через те, що тут предмети можна чіпати. Ми поринаємо не просто в період, а в певну локацію. В темі торгівля ми поринемо в образ Катеринославської крамниці. Історію соціально-культурного життя ми там зайдемо прямо у квартиру середини 20-го сторіччя. У музеї 5 залів. Кожен відображає певну сферу життя міста. В останній залі можна переглянути короткометражний фільм під назвою «Дніпро. Пороги. Мости». Люди, приходячи до музею, вони занурюються в атмосферу минулого. І зрозуміло, що отримують позитивні враження від того, що вони повертаються в часи своєї молоді. Для людей більш молодшого віку музей, в першу чергу, несе інформаційну дуже складову суттєву, тому що вони мають нагоду довідатись, як жили їх предки – бабусі, дідусі. У колекції музею майже 3 тисячі експонатів. Більшу частину принесли жителі міста. Долучитися до акції може кожен. Які експонати приносити, можна прочитати на сторінці музею в соцмережах. У 2021 році планують облаштувати ще 3 зали. Марія Требушенко, Ярослав Зособа, Open News, телеканал «Відкритий». Ще одне місце для прогулянок з'явиться у мешканців Марганця. Там добігає кінця реконструкція скверу імені Тараса Шевченка. І це ще одна з 11 зон відпочинку, які оновлюють за обласною програмою «Територія комфорту». Площа скверу майже 1,5 гектара. На ній замінили тротуарне покриття, встановили освітлення і автоматичну систему поливу. По всьому скверу розставили лавки, урни та висадили понад 100 молодих дерев. Оновлення торкнулося і пам'ятника Шевченку. Його постамент замінили на гранітний. Реконструкція зони відпочинку обійшлася в обласному бюджету у майже 11 мільйонів гривень. В цілому даний проєкт знаходиться на стадії фінішу. Роботи виконані майже на 95%. Осталось достелити трохи цей газон і, собственно, запускати людей. Старий міст, диригентська паличка, печиво Дніпро та холодильник. Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради оголосив тендер на виготовлення 8 міні-скульптур розміром 15 на 15 сантиметрів кожна. До кожної скульптури має йти табличка з інформацією про неї, автора та QR-кодом. Усі скульптури мають бути з бронзи і виготовлені методом лиття з антивандальними кріпленнями. Орієнтовна вартість закупівлі – майже 200 тисяч. Пропозиції прийматимуться до 10 грудня. І до інших тем – дніпровські розробки в космосі. Американо-українська компанія Firefly Aerospace протестувала другу ступінь ракети-носія «Альфа». Про це компанія повідомила у Facebook. Мовляв, випробування пройшли як підготовка до першого запуску, а після тестування двигунів другу сходинку доставили на пусковий майданчик для поєднання з першим ступенем ракети-носія. Firefly – приватна аерокосмічна компанія, її власник Макс Поляков, родом із Запоріжжя, випускник Дніпровського національного університету імені Гончара.
І до новин спорту. Футбольне дербі у Дніпрі. За право потрапити до чвертьфіналу Кубку України на стадіоні «Метеор» зустрілися дві місцеві команди – ВПК «Агро» і «Дніпро-1». Футболістам не завадили ані сніг, ані мороз. Хто продовжив свій турнірний шлях, бачив наш В'ячеслав Куліш. Довгоочікуваного протистояння двох футбольних команд Дніпра на стадії 1/8 фіналу так і не вийшло. Рівна боротьба на полі тривала лише до середини першого тайму. Далі дався в знаки більш високий клас гравців Дніпра-1. Чешотерезів на їхню користь перевісив гол Олександра Сафронова після розіграшу кутового на 25-й хвилині матчу. Футболісти Магдалинівської ВПК «Агро» так нічого й не змогли протиставити супернику. Гра йшла до второго гола. Досадная ошибка вратаря. Думаю, что потрепали бы мы все равно нервы Днепру, потому что этот гол заставил нас раскрыться. И играть с нашим набором футболистов и с Днепром, конечно же, в открытый футбол, потім табло показує цю різницю. Після перерви гра йшла практично в одні ворота, і голи посипалися в ворота Магдалинівської команди. На початку другого тайму дублем відзначився півзахисник Дніпра-1 Олександр Назаренко. Потім пенальті чітко реалізував форвард Олександр Довбик. І на останній хвилині поєдинку Ігор Когут влучним ударом завершив розгром суперника. Тож у підсумку 5-0. Це альтернативний шлях до Європи, це наша мрія командна. І найкоротший шлях до Єврокубків – це попасти у фінал, і це наша мрія. Так що сьогоднішній поєдинок показав концентрацію, агресивність, командні дії проти дуже непростого суперника. Матчі 1/4 фіналу Кубку України пройдуть у березні 2021 року. Суперника Дніпра-1 на цій стадії турніру згодом вирішить жеребкування. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартував чемпіонат України з плавання. Головний старт року для українських плавців проходить у Палаці водних видів спорту «Метеор». На змагання завітали найсильніші спортсмени із 22 областей нашої країни. З 3 по 6 грудня чоловіки і жінки розіграють медалі у різних видах плавання – вільному стилі, брасі, батерфляї та у комплексних естафетах. За результатами турніру у Дніпрі визначать учасників національної збірної команди України з плавання. У травні наступного року вони поїдуть у Будапешт на чемпіонат Європи. Окрім того, що тут будуть визначені чемпіони і призери чемпіонату України, також за результатами цих змагань буде сформована національна збірна команда для участі у міжнародних змаганнях наступного року. Лично для мене це головний старт в цьому році. Тобто ми на нього повний тренувальний сезон ми готувалися саме на цей старт, тому відповідальний, я рахую показати кращі свої результати. Такими були новини на цей час. Гарного вам вечора. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media і дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей у ефірі.